Це шокуючі відеокадри із Запоріжжя. На них видно, як 35-тонний трамвай на повному ходу таранить маршрутку. Він просто влітає у мікроавтобус. Ну, ми виїжджали на перекрест уже на трамвайне пуття. І тут трамвай оттуда свернув. І маршрутка їхала на зелений. Ну, і тут водитель заматюхав, куди вже понув. Ну, успів він тільки матюхнутися і все. Удар. Андрій – найтяжчий з 9 постраждалих у маршрутному таксі. В чоловіка перебита нога та ребра. Біля нього його дочка. Каже, від удару та шоку втратила пам'ять. Тепер чекає на результати обстеження. Я пам'ятаю, що я зайшла в маршрутку, і от спустя 20 хвилин я прийшла в себе, я нічого не бачила, нічого не слухала. Від холоду прийшла в чувство. Свідки кажуть, начебто у трамваї не спрацювали гальма. Інакшого пояснення зіткненню немає, адже маршрутку було видно здалеку. У трамваї не спрацювали тормоза. Тобто, і жінка-водитель об этом заявила. Тобто, можливо, якась поломка в трамваї. Та ось керівництво Запорізького електротранспорту всю провину покладає на свою вагоноводу. Начебто жінка надто розігналася і просто не встигла загальмувати. Пустила вагон под уклон при превышении скорости. Ограничение скорости на этом уклоне у нас 5 км в час. Допускаю, что она превысила скорость больше этого. Не убедилась о проезде автобуса через рельсовое полотно. Там 3 вида торможения на трамвае. Сработал только один. Насправді ж термін експлуатації цього трамваю вже давно минув. Йому більше 35 років. У депо ж запевняють, перед тим, як випустили транспорт на маршрут, він пройшов технічний огляд і начебто був справний. Але чому тоді спрацював лише один із 3 гальмівних механізмів, з'ясовуватиме експертиза. Кожен трамвай, який знаходиться в лінії, вечором проходить ежедневний осмотр, а також з періодичністю не более чем 7 дней проводится каждому трамваю техническое обслуживание. Розтрощений трамвай зараз у депо. Він має пройти масу технічних експертиз. Та після цього його планують відремонтувати та повернути на маршрут. Жінці, яка керувала трамваєм, 33. Вагоноводою працює 3-й рік. Зараз її усунули від роботи, а в поліції з'ясовують обставини аварії. Якщо вину водійки доведуть, їй світить 3-річне обмеження волі.